Останнім часом комунальникам двері відчиняють все рідше, розповідають, за рік рознесли сотні повісток. Втім, лише одна з 10 одразу доходить до адресата. Жіночки переживають, мами так само відкривають двері, переживають за своїх синів. Ну, але якщо попадають на тих самих чоловіків, синів, то вони, звичайно, беруть, розписуються. От по останній статистиці 259 штук, коли нам принесли 4 дні тому, то вручили 28, що розписалися. З чоловіками, які ховаються від мобілізації, за зачиненими дверима боротися важко, кажуть у військкоматі. Поки повістка не підписана, закон не порушений. Втім, аби наблизитись до призовника, механізмів також достатньо. В першу чергу результативним є оповіщення по місцю роботи військовозобов'язаних. Також ми будемо залучати представників МВС, які мають трошки більш ширші повноваження, ніж просто працівників військкоматів або, скажімо, сільрад. Під час першого етапу повинні призвати близько 3000 чоловіків та жінок Львівщини. Вони замінять частину тих, кого мобілізували ще минулого року. Тож ті, хто служить з весни, нарешті повернуться в резерв. На новобранців чекають і у 80-й аеромобільній бригаді. Звичайно, що люди і вже довший час знаходяться в армії, відірвані були від сімей, від своєї роботи. І це необхідно і для відпочинку необхідно. І необхідно набрати інших людей, яких те, щоб вони згадали свою військову спеціальність. Цього разу новобранцям обіцяють і більш ретельну підготовку. Ця підготовка буде тривати, по-перше, в спеціалізованих навчальних підрозділах під керівництвом кваліфікованих інструкторів. І вона буде проходити довший термін, ніж це було в попередніх чергах мобілізації. А також повне матеріальне забезпечення, принаймні тим, які прописані у Львівській області. Формений одяг, харчування, інші моменти забезпечення військовослужбовців на території Львівської області можемо забезпечити на 100%. Торкнеться мобілізації переселенців. За даними облдержадміністрації, на Львівщині тимчасово проживає близько 600 чоловіків з Донбасу та Криму, які цілком придатні до несення військової служби. Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов, Віталій Дорош. Головні новини Львова.